Саша, скільки ти брав? Так, тварога тут пол кілограма, мабуть, навіть грам 600, мабуть. Не менше, а мені вроді. Ні. Ну 450 точно. Ти ж узяв, ми трошки надкидали його. А. Ну, десь грам 450 точно. Ну, б'ю одне яєчко. Да. Пол кілограма точно. Б'ю одне яєчко. Это будут ленивые вареники, как раз для нас. Как раз для меня, да. Туда, я наготовила. Ну, я возьму другую. Ты никогда не делала ленивый, ты обычный всегда делала вареники. Всегда обычный, с творогом. Обычно дольше. Конечно. Обычно дольше. И мне нравится тесто, то на несколько. Сахару. А хватит одного яичка? Яйцо? Может, мне кажется, маловато. А, ну, достаточно. Давай, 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 еще дай. Сахару ну, не ложим. Сахар не будете присипати. Сахару, якщо хоче. Сахару не ложим. А я і мамка, ти ж помниш, як ми вареники, пиріжки, ми все красне, солили. Ну. Ми солили. Я не туда люблю солити. Кровяка і було, бачила? Бачила. Ужас. Крики. Да. Чула. Я перший раз таке бачив яйцо. Я в селі скільки. Я ніколи не бачив. Знаю, буває таке. Ну я ніколи не бачив, що прям з кров'ю отакою. Що це за бред? Їх ото бить акуратно. Воно в основному домашніх буває. Буває домашніх, я в мене в школі були. Була. Ну тільки на. Так воно нормальне яйцо вважається? Ну, чуєш, ну я б його не їв. Ну, звісно. Сук, ну з кров'ю, розумієш. Чи їй так трудно було його виродити куриці, чи не знаю. Мука ж просіяна. Скільки муки? Ну, це муки зараз буду дивитися, так буду дивитися по йому. Ну, в общем, по тесту смотрите. Да, да, чіткого, да. Чіткого рецепта нема. Головне не забити і щоб да, воно щоб не забити, щоб, да. Щоб м'якенько, щоб да. Колбаска ж, да, на да, колбаска, ти да, ріжеш, да, як, да. Як на вареник. Да. Як тісто. Все так тільки що швидше. Того й називається ліною. А я діла нормальні, не ліною постійно. Так. У мене руки чисті, я буду ж рукою. Ось отут. Можеш ногами, якщо можеш. Це виходить. Звісно, руками. Часті щось чудять, розумієш? В перчатках всі. Ой, я... та то вже показуха. Чуть, то навіть, вже показуха. Я навіть на городі не вмію в перчатках робити. Да. Вона, жінка на роботі казала, Валя покойна. Ой. Ой. Що? В перчатках не робота, а в том не... А, ясно. Це ж так. Чуть-чуть добавлю, ще чуть-чуть, і все. Так, все. Так, ага. Так, воду включай. Вода стоїть уже, Надь. А, не, вона не включена. А, ну. Ай! Та що це таке? А що ти чхаєш? Ну, коронавірус. Повторно пішов. А у вас театри боліють? Боліють. Боліють, навіть. Боліють, да, конечно. Так а чого не закривали? Ага, откуда ж я знаю, я ж директор театру. Я ж не управління культури. Боже. Не міністерство. Боже. Ой. Ну, мені кажется, це от перца, Надь. Може. Круто. Ось я так держу, щоб... Ні, це от перца. Оберу. Ну, запах... А. Запахи чувствую. Та, за руки бачу. Запахи чувствую. Чувствуєш запах? Да. Ну я ж після того я не сильно чувствую запах. Ну не да? Так, як, звісно, не так, як раніше ну, чувствую. Може, ну, мене теж не так. Не так, не, так. Не, так. Не так. Я чувствую, але не так. Не так абсолютно. От запах пота помінявся. От у мене. І у всіх, у кого я знаю, запах пота міняється. Да? Непонятно, да, сам. Непонятно. Да? Не такий, як був. Потім ще, ну, много різних. У кого-то сустави, у кого-то... Постоянно мышцы болят, у кого-то что-то. Да, зараза. Оно находишь не прошло бесследно. Ну, у меня, чуешь, собака, у меня болевые колено. Ну так, как, ну и что-то я вчера вообще, ну вообще не могла. Святая глянула на мое колено, она злякалася. Ну, оно пройде, думаю. Чи може вже як умру, то пройде. То непонятно, Надь. Як я доктору кажу, так больно, ви перев'язку робите, кажу, не дасте мені нічого, щоб я не чувствувала, чи не поза трошки. Болить, кажу, він каже, не буде боліти тоді, коли ти будеш мертва. А зараз ти жива, і буде, каже, боліти. І все, позняку призови. Правильно каже. Я собі сів на дні рождення. Ну, цвіти? Ну, цвіти. Ну, хороший, мені кажеться. Вкусно, так, да, все було, да. Вообще.
картошка. И это и мясо. Мясо очень вкусное, мне понравилось, парень приготовил. Вот говядина вот, даже. Мне сладкое да, мясо. И говядина понравилась. А что у нас сладкое было? Мед добавляли туда, да? А что оно было сладкое? Свинина сладкая вообще, была вообще сладкая. Сладкая. Ну, может, маринад какой-то? Ну, да. Маринад, да. Да. Сказали мне, маринад. Картошка. Принесли эту домашнюю картошку. Да, вкусно. Дуже вкусно. С почеревком. Картошка ще так... А с сальцом, да, ой, таким. Ой, вообще вкусно. Кропчиком так потрушено. И рыбка была, и мясо было, и блинчики, салат. И салаты. Сандра, ты не їв, мабуть, то салат, що тим потрушений, білим тим. Пармезаном? Ні-ні-ні. Та ото біле, ото потрушено. Ворогом? Ні. Моцареллой? Ні. А ну чим білим потрушено? Ото, ото порошок таке є. Ну, пармезан, сир. Ні. Як льонтик і друге. Да, да. Кунжутом. Кунжутом, да. Чуєш, листя, листячко таке маленьке з буряка, листячко. Заправка дуже. Ну, там щось було. Або ж з рибної, щось з рибної. Ну, такий вкусний салат. Не, може, не пробував. Дуже. Багато не брали. Я не об'ївся, я совсем чуть-чуть сіла, пару кусків того. Так, ви ж тільки сидів, поки ти прийшла вже півтора часа всі хавали. Я хліба взагалі не їла, взагалі не їла, я не об'їлася. Так, чуть-чуть. Хліб був дуже хороший. Так, як давайте. Домашній. Ну, я думаю, хай, щоб водичка закипіла. А, ти хочеш, щоб не йти, да? Ну, я зараз виложу, зараз. Я зараз закипаю, тим більше. Котлетки, звісно, класні у нас. Mm-hmm. От з кашею можна котлети з кашею. Ну, так. Да. Так, наше куряче м'ясо є. Запечене, духовиться. Я не люблю курину. О, видиш, у тебе як м'ягенько получилось тесто, да. Ага. Як на обикновенні вареники, тільки що покатав котяшечки туди і все, а то ж треба розкачати, ну, да, кожен начинить, залізти. Ножик, ніж, мабуть, оту чорну досточку, ми туди будемо ножити. Складывать, да? Да. Давайте я большой нож дам, большим удобно. Можна цим, яка різниця? Я взагалі люблю великим ножем. Ну, то я так. Ти мені тобі таки і дав. Зараз я потрушу. Зараз. Ну. Так. Ну, вони такі класні виходяться. Ну, так. А ти хочеш прям, а ти і ну, форму, так, да, так, какую-то? Так, ну, це ж так хочу. А так не делаєш просто? Можна і так. Без ну, я так вже складу їх зараз. Можна і так. І так чуть-чуть. І навіть можна менше делати. Можно. Их можно вообще малюсенькие сейчас делать. Сейчас я поделаю. Сейчас. Тоненькие такие, знаешь, как не тоненькие, а такие маленькие кругляшки. То есть вот эту колбаску раскатай тоньше. Раскатай. Вот много, намного тоньше. Прям еще. Вот теперь ее половину обрежь. Поняла. И катай. Да. Будет... Так, може, ті перекатай. Ми зараз перекатаємо. Перекатай. А тепер ділай, да. Вот а тепер так, менше. Отак, отак. Да? Вот эти будут быстро. Класні будуть. Просто ті большие, а эти такі маленькі, вони будуть очень красивенько смотреться. Такі, как... І не треба їх нічого ділати. Не треба, вот так, кидай. Вот так от кидай їх. Тоді я ці переділаю. Перекатай, да. Да. Василіна, складайте їх так акуратненько. Щас. Каждый отдельненько. Да, так, да. Я не хайся, не з'їм. І вони тоді быстро... Сваряться ну, так, да, вони будуть симпатичні вот смотреться, да? Да. Бачиш, і кажуть, що Сандра вчиться. Каждый бачок, хозяйка, кожна борщ по-своєму варить. Чуть менше даже, чуть-чуть, вот так, да? Да, щоб акуратненько було. Вот так, да? Угу, прекрасно. Да, все, не треба нічого, так кидайте. А ви отам його розкладайте. Так. Так, чуть-чуть, бери і тоді. До хрена буде. До хрена. Ти думала, швидко, да? Так, вода подсолена? Ні, треба солити. Все. Да, воду треба подсолити. Воду подсолити, приготовити миску, щоб їх оттуда доставати. Ложкою будемо доставати. А немає цього? Є, зараз. Десь навіть твоє, от це пойде, допустим. Ось сюди влізе на Самеру, сюди. Я думаю, що ні, то маленько. Ні, значить виймати треба. Там жовто витягнути, жовто. Вот это вон. Чули, Василина. А ну, принеси вот эту миску, как мы робили ледяные вареники. Вот так у вас была миска, вот такая. Она у вас не схована? Нет. Ну, там у ручевок. Неси бы они будут вариться 2 минуты, мам. Ты же голошня. Кипеть уже? Да.
Ну, він же сделав гуще сделав. Эдуарда. Эдуарда, скорее дивиться Эдуарда. І отримай щека. Так, миску. Емалірована, да? Да, я теж веду. Так. Сейчас принесу. Да, вот так сейчас, вот конечно, меленький был. Еще, да. Я тогда воду прикручиваю, да. Хайна. Ну, такие маленькие, да. На классе не буду. Да, мне такие больше нравятся, вот когда вот такие аккуратные. Ты так делаешь, чтобы тебе было удобно, да. Немного бы записка. Сейчас мы вот одну сварим. Как раз половина будет. Вот так вот прям, да-да-да. Еще. Угу. Нормально? Вот, и теперь да. И быстренько так, меленько так, тык-тык-тык-тык-тык. Вот так вот. Вот это будет красивенько. Угу. Их маслечком, да, потом? Маслечком, да. Все, прекрасно. Я уберу следующую, угу. Доставай. Ну так делают из картошки. Как они можно... называются? Ну, ньокки типа. Ага, ньокки. Вот, потом можно галушечки такие варить. Вот, кстати, вот эта курица, что я делал, то паприкашу. То есть вот это, она подается с такими галушками. Тоже их мелко вот так надо резать. Я был когда в Польше, там тоже что-то у них есть, вот как-то варят вот такие какие-то, какие-то вот такие эти, с луком, с цибулей, с салом поджарены. Очень вкусно, галушки с салом. Я... Вишкварочки. Ну, с таким, да, чем-то. Те, що не можна, ми любимо. Так, тепер вот эту от докатай. Докатаю. І кинем, да? Да. Так, все. Це все. А ти тоді вже ми самі ти біжи. Ні, я успіваю. У мене времени. Успіваєш? Да, да, да. Дивись. Доділаємо все. О, такие красивые. Мне кажется, ты сама видишь, да? Да, конечно. Интереснее, да, чем да. Большие? Знаешь, какие вот прям с досточки туда высыпай. Угу. Ну, прям, не, с досточку поднимай. И сюда. Все. О. Может, еще трошки? Давай вот это сделаем и к ним варить, да. Это чище меньше. Ну да, те крупнее. Ну, ничего, нормально, все равно. Можем перемешать. Они сварятся, ничего страшного. Да, и туда. Не складеться? Ні. Все, а ще є. Ще. А там половина, ще. Да, ще. Це хоч половина чи ні? Мабуть, ні. Ні? І так трошки все одно. Я ж, ти ж скільки купила, я ж менше оставила. Угу. І все одно. Скидую. Ага, буквально. Зараз на дно положу оте масло, що оставалось. Підождіть. Не надо, так? Потім так. Ой, тихо, нічого. Ой, ай, мама. Нічого страшного. Молчила я. Мам, тікай з-під ног. Та я ушла, що ти, я викинула мусорку, ти що впав. От треба лізти під мусорку в той момент, коли я закидую. Треба лізти. Під ноги. Все не так, да? Ну, бо сама не делаєш, не мішаєш. Такая ложечка. Я вообще можу уйти. Можеш уйти. Можеш уйти. Или хоч. Можеш уйти. Ніхто не держи. До свидания. Звезда екрана. Так. О. Василь, на себе ти сидіть? Чого? Звезда екрана того, що корона. Корона. А ти теж викинеш туди? Ага. Корона виросла. О, я ще й двері закрив. Звізда. Не розпадається саме? Ні. Нормально. Воно спливає, я не знаю, що.
Оно же должно закипеть? Ну, конечно. Что ты уже сидишь с маслом? Уже закипеть должно. Ну да, не, я думаю, може масочку трошки розтопить, га? Не надо. Чи воно там? Не надо. Там ну, все, ти що там? Волос. Волос? Чий? Це вони не знають, це у мами волосня везде. Це треба ну, перевіряти. Же, кіт. Та ні, це не кота волос. Так, закипіло. Ну хай чихай трошки, хай так покипить, щоб хай покипить, так дивися, яке воно там. Кипить? Та вроді кипить. Ну хай, хай ще минутки дві. Це перевірю. Василю, надіть сюди, поможіть мені. Та хай сидить. Хай сидить. Хай сидить, ще чого не хватало. Корона виросла чоловіка. Хай сидить зі своєю короною вдвоєм. Однімку. Білібей дивиться. Срать вона хотіла. Ну, а я не знаю, що. Кажется, вже готова. Витяга, ой, да? Які, ой, класні. Витяга, конечно. Такі от варенички. Главное, що не порозпадалися. Ні-ні-ні. І муки ж ми не багато положили. Ми ж муки взагалі чуть-чуть положили. Угу. От, хто хоче, може їх і з медом їсти. І, значить, з вареньками роблять. Со сметаной. Усередині, з вишеньками. В смысле, как это? Ну, от не знаю, як вони. Ну, когда каждую лепят, да, соли, да? Крупніші. Красота. Сейчас сколько нарезаешь, мы будем их небольшими порциями варить. Сколько есть, закину. Пока варится, другие надрежешь. Так. Шикарно. Хороші. Так, ну ці от доріжеш оцю. Ну, зараз попробую. Які на вкус? Вкусно. Ну що, хоч і не сладкі, вкусні, так? Да? Так, да, як вареники обичні. Як вареники. Кому же це закидати? Знаешь, что когда жуешь, прям вареник с творогом. Да? Угу. Вот вареник с творогом, когда пережевываешь. Все. Ребята, такие получились вареники. Очень красивые. На вкус прям это вареники, как вот реально, когда ты ешь вареники с творогом. Вот оно так на вкус, когда ты все жуешь, то кажется, что есть вареник с творогом. Хотя вот так оно сделано. Интересно. Очень красиво лениво. Получились. Да. Лениво сделано. Ну, лениво, это лениво, все равно надо это ну, замешать, конечно. Раскатать, оно не совсем лениво. Конечно. Спасибо, Надь. Так давай я тебе насыплю. Не-не-не. А что ты? Ты ешь, я пришла, ты ешь, а я потом приду помою. Ты ешь, сметана в холодильнику. Вот такую штуку. Какие некрасивые. Не слипаются, ничего, с маслом. Просто масло сливочное на дне. Вот оно перемешалось. Красота. Ты ешь, а я потом пойду себе помбираю.